У роковини смерті Олександра Мельничука відкривають пам'ятну дошку. Її встановили на розі будинку, де мешкав журналіст і громадський діяч. Такі двоякі відчуття, то що воно мені болить, вона нікуди, моя біль не пішла, вона живе зі мною. І тому мені просто треба навчитись тим жити. Я тепер настільки його розумію. Я настільки розумію, що от по-іншому оцей його темп життя, який в нього був, от так по-іншому жити він просто не міг. Що би не ставалося, це завжди людина, яка вірила в щось краще, вірила в людей. І напевно він ще мав таку силу, що міг це передавати іншим, заряджати на щось хороше і впливати. Тобто він справді був чарівником позитивних змін. Пам'ятну дошку виготовили і встановили за кошти із ініціативи друзів Сашка Мельничука. Друзі і рідні Сашка вирішили вшанувати його пам'ять. От, власне, в такий спосіб ми звернулись до міської ради, досить оперативно була зібрана комісія. І сьогодні зранку буквально вони прийняли позитивне рішення, дозволили. І дуже приємно, що так нам вдалося швидко разом таку хорошу справу. Його слова, які є на дошці, це є один такий з поштовхів якби для кожного з нас, да? Що почни змінюватись ти. І відповідно зможеш змінити і місто, і країну, і своє оточення на краще. І ми б хотіли, щоб просто про це пам'ятали, да? Тому що це його слова. Але вони дійсно є дієвими і вони працюють. І ось якби ця дошка, це якби такий немаленький вказівник. Олександр помер раптово 11 січня 2018-го від серцево-легеневої недостатності. Йому було 33. Зараз Тетяна Мельничук продовжує справи сина. Саша тепер буде відповідно з цієї дошки спостерігати, що в нас робиться в дворі. І я таки сподіваюся, що напроти нього буде спортивний майданчик, про який він дуже мріяв. Ні для себе, а для дітей, для двора. Ми написали звернення від мешканців, вже від мешканців нашого двора на будівництво цього майданчика. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне.